Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Бея». На оригінальній упаковці від компанії «Бея» має бути зазначений логотип компанії, партія, кількість насіння в упаковці, маса тисячі. Також зазначена назва культури, в нашому випадку це огірок гібрид «Анзор», насіння оброблене тірамо. З іншої сторони упаковки зазначений кінцевий строк використання даного насіння та інформація від постачальника на декількох мовах. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.